Так, в минулому семестрі виділяли окремо ліфотичні аміни. І у нас був оцей, власне, колоквіум по амінуванням, пам'ятаю, до синтезу первинних, вторинних, третинних амінів, про реакції аміни, про секстетні перегрупування. Ну, отак от якось історично склалося, що по ароматичним амінам, вони ж також називаються аніліни, також це якось виокремили в окрему тему, в окремий, ну, власне, колоквіум такий, який, очевидно, буде і на іспиті, і так далі. Тобто на іспиті цілком може бути питання типу аміни. Пишіть все, що знаєте. Ароматичні аміни. Ну, давайте, власне, подивимося, згадаємо попередні реакції, які ми вивчили. Тобто ми сказали, що для ароматики характерна реакція, наприклад, там електрофільного заміщення в ароматичному ряду. Ми багато говорили про нітрування, сульфування, галогенування, про Фріделя Крафтса. Але щось якось там, я не те, що пригадую, якісь методи електрофільного ведення аміногрупи. Це принципово може бути, так? Тобто у нас є електрофільні амінуючі агенти, типу там якась гідроксиламіносульфокислота. Вона принципово може використовуватися для електрофільного ведення аміногрупи. Так, але такі методи є не надто поширеними. Ну, з такого, що плюс-мінус адекватно, це використання азиду натрію, наприклад, з кислотами Льюіса. Що трапляється? От, наприклад, коли у нас є ось така суміш, у нас утворюється фактично азидна кислота, яка далі у нас розвалюється з утворенням саме NH2+ частинки внаслідок відчеплення молекули азоту. Ну, очевидно, що ця сполука буде доволі таки сильно, та ця частинка буде доволі таки електрофільною, принципово вона може робити що? Реакцію того самого електрофільного ароматичного заміщення. Окей, далі. Ми з вами поговорили про реакцію нуклеофільного заміщення в ароматичному ряду. За будь-яким механізмом, як ви бачили, за ариновим, за аніон радикальним, за механізмом приєднання відщеплення, так, тобто СНРИ, котрий, анрорк, який там у нас був ще механізм? Ну, вікаріозне не те, щоб. Не те, щоб, а СН1 арил. Принципово так, принципово і він може бути. Ну, коротше, переважно більше всіх механізмів, які у нас стосувалися перетворення ароматичних сполук нуклеофільно, там ми вводили атом нітрогену. Тобто, ви навіть пам'ятаєте, що якщо ми використовуємо там якийсь за ариновий механізм, боже, за СНРИЛ механізмом, наприклад, якийсь там денітрофлуоробензен, то він використовується для арилювання амінів. Це, очевидно, слугує методом синтезу чого? Анілінів. Тобто, якщо вас запитають просто на іспиті, буде стояти питання аніліни, ви маєте задати оте все. Ви маєте це розуміти. Тому, ну, власне, нуклеофільних шляхів ведення аміногрупи, їх доволі багато. Далі. Ну, от, власне, про реакцію Чена-Лема трошечки пізніше. Ну от, давайте поговоримо про перетворення різних нітрогенмісних сполук. Тому що переважна більшість випадків, вони слугуватимуть якраз таки нам, коли у нас вже є атом нітрогену в молекулі, принципово ми можемо зробити з ним щось для синтезу анілінів. Ну і тут якраз нам на допомогу приходить реакція електрофільного нітрування. Ми подивилися, що вона може відбутися один, два, там, три рази навіть. Ну і принципово ми ці нітрогрупи, які ми вводимо електрофільними, можемо відновлювати. Дуже коротка тенденція полягає в тому, така статистика щодо відновлення нітрогрупи в відповідну аміногрупу в ароматиці, тобто перетворення нітробензенів в аніліни, воно може бути досягнуто буквально будь-чим, аж навіть волоссям. Ну, тобто буквально, там, боро-гідрид натрію з волоссям, вони вже, як не дивно, каталізували реакцію відновлення оцієї нітрогрупи в аміногрупу. Як до цього дійшли, я не знаю. Ну, це навіть є стаття, у неї там є ідентифікатор відповідний. Тобто це у когось там або волосся впало в колбу, або що. Ну, насправді, пояснення цьому все ж таки, от буквально тільки що я зрозумів, в чому прикол, напевно. Це побачимо зараз на наступному слайді, напевно. Так, на наступному слайді. У нас принципово нітрогрупи можуть відновлюватися навіть якимись нереально м'якими відновниками, типу як
різні тіоли, різні сульфіди. Так? Тіоли, сульфіди. Вони можуть відновлюватися настільки прикольно, от нашими тіолами і сульфідами, тобто натрій SH, там, амоній сульфід, амоній гідросульфід, амоній полісульфід навіть. Вони можуть настільки ефективно відновлюватися, що це послугувало методом так званого парціального, тобто часткового відновлення. Ну, ми вже зрозуміли, що методи нітросполуки, вони є доступними, правда? Будь-які. Методи нітробензен, внаслідок просто подвійного нітрування бензену, це сполука доступна. Тобто це часткове відновлення досягається, власне, двовалентним сульфуром. Ну, тобто, враховуючи, що волосся містить білки, тобто там є, по факту, яка амінокислота? Цистеїн, так. То ми, фактично, там вже маємо цю SH-групу, яка принципово може слугувати для відновлення. Ну, тому що просто, якщо візьмете борогідрид натрію і спробуєте відновити нітро в аміно, ну, у вас це не вийде. Одразу кажу. У вас вийде щось інше. Про це ми будемо говорити трохи далі. З такого, що дуже популярно, окрім цієї реакції Зініна, так званої, коли відновлюються різними похідними H2S, то дуже часто використовується для відновлення нітрогруп метал плюс кислота. Метал плюс кислота. Там відновлення за рахунок одноелектронних переносів, тобто таке нормальне класичне відновлення. Принципово, що ми ще можемо, і що дуже часто використовується, це каталітичне гідрування. Дуже часто використовується. Водень, каталізатори з перехідних металів, платина, паладій, нікель, іранея, зокрема, і так далі. Також двовалентний станом, тривалентний титан. Борогідрид, але у присутності кобальт-хлор-2, тому що коли у нас, наприклад, є нікель-хлор-2, кобальт-хлор-2, коли вони реагують з борогідридом натрію, утворюються бориди, бориди кобальту і бориди нікелю. Це активні відновники, якраз таки для різних нітрогенів. Ну, наприклад, нітрил так можна відновити, нітрогрупу так можна відновити. Це відбувається доволі ефективно. Давайте подивимося, власне, на механізм цього перетворення. І одразу кажу, це те, що обов'язково треба знати, це те, що обов'язково буде і на контрольній роботі, це, скажімо так, як starting point. Тому що механізм відновлення нітрогрупи, він доволі складний, неочевидний і ще й до того залежить від умов. Давайте поговоримо про відновлення нітросполук для початку в кислому середовищі. По-перше, метал плюс кислота – це саме одноелектронні переноси щоразу. Тому що в літературі, ви можете, особливо в якійсь там старенькій літературі, ви можете побачити таке, що типу метал плюс кислота – це буде водень в момент виділення, так званий. Водень в момент виділення – це метафізична історія, яка за кімнатною температурою взагалі неможлива. Так, тому ну, немає такого водня в момент виділення, який там якось приєднується до нітрогруп, хоча в літературі ви таке побачите визначення. Цього немає. У нас виключно відбуваються одноелектронні переноси. Саме з цієї причини навіть там для відновлення металу в кислоті нам треба якась відносно невелика кількість, тобто лише там 1/40 від молярного відсотка сполуки, яку ми використовуємо, власне, кислоти. Тому що ми, як ми бачимо далі, вона там треба трохи лише там для протонування, ну і зараз побачимо. Отже, що відбувається на першій стадії? У нас є наша нітросполука. У вас є поверхня металу. Що це може бути за метал? Ферум, станом, цинк. Цинк плюс аж хлор. Тобто, ну, взагалі, як от точно спростували фішку оце, що водень в момент виділення, це тому, що цинк плюс оцетова кислота. Ну, цинк трошки не розчинний в оцетовій кислоті, якщо що. От. Недостатня сила в оцетовій кислоті. Тому, власне, відновлення відбувається виключно на поверхні металу. У металу, наприклад, там у цинка, у ферума є певна кількість електронів, у нас відбувається SET механізм Single Electron Transfer, тобто одноелектронний перенос. Бачите, це позначається стрілочкою з одним хвостиком. Це означає, що зміщується один електрон. Нагадую. Коли у нас зміщується один електрон, у нас з електронейтральної частинки нітросполуки утворюється аніон-радикал, правда? Два аніонні центри на оксигені, а катіон-радикальний центр на нітрогені. Далі у нас відбувається ще один перенесення електронів. У нас утворюється повноцінний тепер аніон. Знову-таки, електронейтральна частинка плюс електрон – це буде аніон-радикал, плюс ще один електрон – це вже буде пара неподільна, це вже буде аніон.
У нас утворюється діаніон нітросполукин. Так? Ну, точніше, просто аніон нітросполукин. А аніонні центри локалізуються на оксигені. Далі вони протонуються. У нас утворюється ось така похідна. Протонування ще одного оксигена приводить до того, що у нас з'являється гарна відхідна група, і подальше її відщеплення приводить до утворення нітрозосполук. Нітрозосполуки, як ми побачимо далі, є селективні методи їх синтезу окремо. Але принципово першим таким от реально гарним інтермедіатом, який у нас є у відновленні нітросполук в кислих середовищах, це, власне, нітрозопохідні. Вони живі, нормальні, класні ці нітрозопохідні. Але, якщо ви використовуєте якийсь відновник типу ось цих, то на цьому все не зупиняється. Це лише певна проміжна ланка. Далі наша оця утворена нітрозосполука буде відновлюватися подібним чином. Знову, електрон з поверхні металу робить аніон-радикал нашої нітрозосполуки. Ще один електрон робить аніон, так? І далі протонування оцього такого вже діаніонного центру приводить до утворення арилгідроксиламінів. Буквально, гідроксиламін. NH2OH, до якого ви звикли буквально один протон замістити на нітрогені, це буде арилгідроксиламін. Це другий інтермедіат, який треба нам у відновленні в кислих середовищах. Давайте, власне, якось це навіть будемо потроху промальовувати, можливо. Якщо я при цьому зможу знайти таку штуку, яка називається крейда. Дякую. Так. Хаотичні свідомості – це велика біда. Так, окей. Значить, кисле середовище. У нас спочатку стартували з нітросполуки. Перейшли до чого? До нітрозосполуки, правда? Нітроза. Далі ми переходимо до чого? До фенілгідроксиламіна. Логіка в цих двох стадій доволі подібна. Що нітроза? Перша стадія – одноелектронний перенос утворення аніон-радикалу, аніон на оксигені. Другий електрон – утворення діаніонного інтермедіату, який протонується. Тільки у випадку утворення нітрози у нас відщеплювалася вода. Тут ми так само робимо діаніонний інтермедіат, утворюємо гідроксиламін. Нам поки що не треба нічого відщеплювати. Тобто ми поки що просто приєднали два електрони і напхали туди два протони. Протони з кислого середовища, з H-хлору, з соляної кислоти, з оцтової кислоти і так далі. У нас утворюється оцей гідроксиламін. Що відбувається далі? У нас відбувається, тепер уже відщеплення оцього OH-а, у нас утворюється тепер амід-аніон, який далі буде протонуватися в наш вже анілін. Тобто, по факту відновлення нітросполук в кислих середовищах має два ключові інтермедіати. Нітрози, гідроксиламін і далі вже відщеплення у вигляді води з утворення, власне, аніліну. Окей. Тобто, в кислих умовах ми доволі швидко, ефективно, з використанням всього цього набору реагентів, які тут перелічені, ми можемо перейти до наших анілінів. Якщо ми використовуємо якийсь відносно великий надлишок кислоти, метал плюс кислота, у нас побічно починають утворюватися ще два продукти. А саме, у нас можливе включення в пароположення хлору або OH-а. Так, давайте, власне, розбиратися. Що у нас є і як ми можемо селективно зупинятися на якихось стадіях. Тобто, якщо ми візьмемо просто надлишок метал плюс кислота, ми одразу скочуємося до аніліну, якщо надто великий надлишок, взагалі починається утворення побічних продуктів, ще пара заміщення. Як нам селективно зупинитися, наприклад, на нітрозу або, наприклад, на гідроксиламіні? По-перше, для цього існують специфічні методи
синтезу, по-перше. Нітроза сполуки ми можемо отримувати реакціями електрофільного нітрозування. Що для цього треба взяти? Нітрит натрію плюс аж хлор. У нас утворюється нітрозовий катіон, який може електрофільно вводитися в ароматичний фрагмент. Це буде перша реакція. Друга реакція – це, власне, у нас будуть електровідновлення нітросполук у нітрозу. Тобто це навіть можна, так мовити, трохи запам'ятати цей момент, що принципово цю стадію можна зробити м'яко за рахунок цього електровідновлення. Пентакарбонил ферму, наприклад. Оце єдиний варіант того, як ми можемо реально зупинитися в відновленні нітро до нітрозу. Далі. Ми можемо окиснювати аніліни кислотою КРО, перкислотами, дихроматом. Окиснення анілінів у нітрозу. Можна спробувати зупинитися, хоча можливо переокиснення. Гідроксиламіни так само відновлюються дихроматом. Тобто це селективні методи синтезу саме нітрозу сполук. Вони, насправді, ці нітрози сполуки, вони доволі прикольні. Незабаром про третій метод – це електрофільне нітрозування, ароматичні сполуки і так далі. Так. Окей. А в чому фішка цих, власне, нітрозосполук? Це вони, у них реакційна здатність, як просто у карбонільних сполук, як у альдегідів фактично. Давайте подумаємо, хто з них буде більш реакціонездатним. Там, наприклад, карбонільні сполуки чи отакі нітрозосполуки? Ну, давайте так. Карбонільні сполуки у нас схильні до нуклеофільного приєднання, правда? У них є електрофільний карбон. Хто буде більш поляризованим? Який зв'язочок? Оцей, власне, NO-зв'язочок, чи якщо я намалюю відповідно якийсь бензальдегід? CO-зв'язок буде більш поляризованим, тому що у карбону електронегативність 2,5, у оксигена 3,5, а у нітрогена електронегативність 3, у оксигена 3,5. Тобто нітроген, він більш електронегативний, ніж карбон, тому зв'язочок CO, він буде більш поляризованим, ніж зв'язочок відповідний NO. Але при цьому все одно ми маємо справу з чим? З доволі таки електрофільним атомом нітрогена. Тому що все ж таки у нас буде тут дельта плюс, тут буде дельта мінус. Тут питань до нього немає. Що це робить? Це загалом нам забезпечує доволі значну реакційну здатність нітрозу сполук, як альдегідів фактично. Так, тому що вони, ці нітрозу сполуки, тепер з радістю будуть, наприклад, приєднувати реактиви Гріньяра. Так само, як і уявіть собі, що тут замість нітрогену карбон. Тобто ми мали справу реакцію бензальдегіду з реактивом Гріньяра, ми б синтезували спирт відповідний, правда? Вторинний бензиловий спирт який-небудь. Тут плюс-мінус те саме. Також нітрози сполуки, вони вміють гратися в реакції конденсації по типу там всього, що ми вчили, там якась реакція Кневі-Нагіда, там, не знаю, візьміть метилоактивну сполуку, і знову-таки це у нас буде метод введення оцього імінного фрагменту. Ну, зокрема, це у нас буде основа шифа, так, тому що ми пам'ятаємо, що коли у нас... Ну, ні, це просто імінний фрагмент. А якщо б тут був... От в цьому випадку це вже буде основа шифа, так, тому що, як грубо кажучи, похідна ароматичного альдегіда. От коли отут, отут у нас ароматичний фрагмент, то тоді це називається основа шифа. У всіх інших випадках це імінний. От. То це метод ведення оцього імінного фрагмента в металоактивні сполуки доволі ефективний. Окей, давайте поговоримо тепер про ще ці нітрозосполуки, які у нас є. Вони схильні до димеризації. Дуже довго думали, власне, як саме вони димеризуються. Типу, як голова до хвоста, або там голова до голови, якось так. Ну, тобто, як вони димеризуються. Були твердження щодо утворення ось такого через чотириланковий фрагмент. Ну, що може казати, типу, на користь цього? Нітрози сполуки, вони зазвичай, типу, якісь доволі інтенсивно забарвлені. Вони мають інтенсивне забарвлення, їх демери, вони зазвичай безбарвні. Тобто, якщо б була синтезована якась нітроза сполука, з часом вона втратила свій колір, це натяк на те, що воно трошечки димеризувалося. Це погано? Та ні, це не погано. Перерозчинення.
там якесь-небудь, а в якісь там відносно невелике нагрівання приводить до розкладу цього димера. Ну, тобто, така сполука, очевидно, легко як димеризується, легко розпадається. Були дуже довго думки з приводу того саме, а чи не буде у нас димера через утворення НН-зв'язку. Думали, що, наприклад, тут у нас між цими двома нітрогенами може бути подвійний зв'язок, але у такого подвійного зв'язка дуже висока енергія, 420 кілоджоулів на моль. Тобто якесь там нагрівання до 70 градусів, воно б не призвело до розщеплення цього зв'язку НН. У нього доволі велика енергія. Тому було зроблено припущення, що так, оцей зв'язочок НН одинарний утворюється швидко, а кратність підвищена у нас саме за рахунок оксигенів і наявності оцих резонансних структур. Ну, тобто, грубо кажучи, от у такого димера найбільша ймовірність його утворення. Тому що один одинарний зв'язочок НН доволі легко утворюється, а його, скажімо так, решта електронів, вони локалізовані по зв'язкам НО. Якось так. Так, і що ще, що там принципово також у нас, можливо, це транс-ізомерія, але цього не було встановлено. От, тому це теж каже про те, що тут немає оцього подвійного зв'язку, а він має більшу схильність до того, щоб бути одинарним і вміти обертатися доволі швидко. Тому і там цей транс-ізомерії воно не встановлювалося. Ми побачимо трохи далі, що у нас будуть випадки, де воно все ж таки встановлюється, але точно не тут. Як селективно отримати гідроксил аміни? Для цього треба використати, якщо ми хочемо шляхом відновлення нітросполук у гідроксил аміни, то для цього нам треба використати цинк з цим, господи, амоній-хлоридом. Цинк з амоній-хлоридом. Це доволі селективний метод синтезу різних гідроксил аміни. А що може піти не так в цьому випадку, і, зокрема, чому у нас в якихось сильнокислих середовищах з великим надлишком метал плюс кислота утворювалося щось ще? От давайте, власне, розглянемо, на якому етапі це щось ще може утворитися. У нас є синтезований гідроксил амін. Він протонується, відщеплюється вода, утворюється, ну, грубо кажучи, сполучка, де нітроген має секстет електронів, дуже високореакційно здатна. Так, воно там трошечки спряжено, це плюс локалізується на менш електронегативному карбоні. Так, і він тепер стає дуже схильним до чого? До нуклеофільної атаки, навіть просто протоіоном кислоти, який у нас є в реакційній суміші. Тому там доволі швидко відбувається приєднання хлору, або ж на цьому етапі приєднується вода, якщо використовувати водну кислоту. Якщо використовувати там якийсь спирт, можливо, вже реакція етерифікації. От саме з цієї причини, оця, що ми казали, що побічно можуть утворюватися продукти парозаміщення протоіоном кислоти або водою на цьому етапі, тобто сюди доставлятися в пароположення, це виключно вже утворюється на етапі гідроксил аміну. От, якось так. Так, просто чому саме нам треба зупинятися, чому треба використовувати амоній хлорид, тому що він забезпечує протони, необхідні при відновленні і утворенні цього гідроксил аміна, але при цьому кислотні середовище не досягає таких значень, щоб протонувати оцей спирт. Окей. Ну, тобто, ви зрозуміли, що принципово у нас можливе утворення ось дещо побічних продуктів, коли у нас оце пароположення, воно у нас буде вільне. Так? Тобто, у нас утворюються там різні парахлороаніліни, так? Там різні амінофеноли, аміноанізоли так, і так далі. Якщо це пара положення зайнята, то у нас стабілізується оця так звана хіноїдна структура. Так? Тобто хіноїдна структура – це коли екзоциклічний оксиген чи нітроген має подвійний зв'язочок, два подвійні зв'язки в циклі, і оце от формальне пара положення, воно вже є sp3 гібридизоване. Це у випадку, коли у нас пара положення зайнята, і так були виділені, власне, весь набір цього всього, коли, наприклад, якийсь так гідроксил амін утворений з толуену, він піддавався дії водної соляної кислоти. Тобто це були продукти приєднання хлору, приєднання води зі збереженням тут нітрогену, або це був також і гідроліз цього іміна до відповідного кетона. Окей, окей. Гідроксил аміни можна м'яко відновити до нітрозу сполук. Спробувати це навіть зробити, і це навіть відбувається, скажімо так, автокаталітично, оксигеном,
просто повітря. Тобто ось це реакція може відбутися плюс-мінус самочинно. Далі може трапитися доволі прикольна штука. У нас утворилося, у нас досі є гідроксиламін, у нас є тепер утворений з нього нітрозосполука. Ця нітрозосполука або з цим самим гідроксиламіном, або з іншим може зробити що? Давайте подумаємо. Оцей нітроген, він досі має певну нуклеофільність, так? Цей нітроген має певну електрофільність, як карбонільна похідна. У вас може відбутися нуклеофільна атака цим нуклеофільним нітрогеном, частково нуклеофільним, по цьому електрофільному нітрогену. У вас може відбутися ось така димеризація. Далі, після відщеплення однієї молекули води, тобто протонування будь-якого з цих двох гідроксилів, і його відщеплення робить вам так звані азоксибензени. Азоксибензени. Давайте будемо також це запам'ятовувати. Тобто, зараз ось це. Давайте сюди намалюємо. Що вони прореагували нітрозо і гідроксиламін за рахунок ось цієї реакції. То таким чином у нас утворюються азокси похідні. N, подвійний зразочок N, фініл O, мінус N+. Азокси. Так, далі. Що ще можливо у нас? Якщо ми візьмемо гідроксиламін і замість нітрозосполуки просто візьмемо якийсь там альдегід, наприклад, ароматичний альдегід, то у нас відбувається плюс-мінус така ж сама реакція. Оцей ще там частково нуклеофільний нітроген, але атакує електрофільний карбон, так само, як він атакував тут електрофільний нітроген. У нас відбувається приєднання нуклеофільне. Далі, через оцей от дигідроксиінтермедіат, у нас відбувається відщеплення оцієї бензильної спиртової групи, і у нас утворюється так званий нітрон. От нітрон ми побачимо трохи далі, це буде доволі прикольний метод в 1-тридиполярному 3+2 циклоприєднанні, для синтезу якого гетероцикла ось сюди добудовуються два карбони, наприклад. Таким чином ми будемо синтезувати, в найпростішому випадку, ізоксазоли. Точніше, ізоксазоліна, якщо візьмемо алкена, якщо візьмемо алкін, то тоді буде ізоксазол. От. Про це трошечки пізніше, це вже буде на етапі, власне, гетероциклічної хімії. Так, і давайте подивимося на ще один випадок, коли у нас дві молекули гідроксиламіну реагують між собою. Якщо гідроксиламін, арилгідроксиламін запхати в лужне середовище, він депротонується по цьому більш кислому нітрогену. Так? Далі що він робить? Він реагує з ще однією молекулою гідроксиламіна. І далі в результаті відщеплення оцієї спиртової групи в вигляді води у нас утворюється азобензен. Так, давайте тепер подивимося, що ми ще можемо зробити. Якщо ми візьмемо просто нітросполуку, то у нас є доволі кончений, але при цьому доволі селективний метод того, як ми можемо утворювати азокси похідні. Для цього нам треба використовувати оці арсенати. Або просто арсен-2. Так, як не дивно, доволі специфічний метод, але при цьому доволі селективний, як з нітросполук можна отримати селективно азокси. Азокси також, вони доволі легко у нас утворюються з наших азосполук. А це буде називатися, наприклад, азобензен. Це буде азоксибензен. Тобто якесь там яке окислення, забезпечуємо це. Звідки береться азо? Зокрема, з гідроксиламінів, як ми вже побачили. Давайте поговоримо про азокси. От на відміну від випадку, де у нас відбувалася димеризація ось така, де ми сказали, що у нас там зв'язочок між двома нітрогенами одинарний, а підвищена кратність за рахунок наявності двох резонансних структур зв'язочків НО, то в цьому випадку у нас буде дещо інше. У нас в азокси принципово ці два ізомери, там вже можливо нормально собі, цистранс-ізомерія, ЄЗ-ізомерія,
І вона приводить до абсолютно різних фізико-хімічних властивостей цих сполук. Тому що, наприклад, по-перше, вони будуть відрізнятися там кольором, точками плавлення і так далі. А по-друге, вони будуть відрізнятися реакційною здатністю. Тому що, наприклад, такий ізомер він буде пасивний до дії брому, а бромуватися буде виключно ось така сполука. З яких причин? Наслідок електронних ефектів. От. При цьому от ще такого варіанту, коли у нас азоксисполука просто відбувається як типу епоксидування. Пам'ятаєте, от ми в минулому семестрі вчили епоксидування алкенів. Так? Там, де у нас був алкен, взяли там якусь там надкислоту, надкарбонову кислоту, і у нас утворювався відповідно оксиран або епоксид. То ось така сполука у випадку можливого як формального діазоепоксидування, так званого азосполук, його не спостерігалося. Таку сполуку ми забуваємо. Окей. І на цьому ще не все. Азоксисполуки в кислих умовах можуть, і це те, що відбувається, вступати в так зване перегрупування Валаха. От. Давайте подивимося на механізм цього перетворення. Азокси, атом оксигену негативно заряджений, він двічі протонується, у нас з'являється гарна відхідна група. У нас інтермедіат, де два нітрогени з обидва кватернізовані, тобто дикатіонний інтермедіат, який далі починає приєднувати щось, наприклад, воду ось тут, яка відвалилася з азоксів, і пара положення. Подальше в результаті це приводить до того, що у нас утворюється азосполука, де оцей оксиген з азоксів фактично мігрує в пароположення. Мігрує за рахунок того, що після протонування відвалюється вода, і ця вода нуклеофільно приєднується до дуже електронозмінного фрагменту. Якось так. Ну, це, до речі, навіть використовується для синтезу там різних специфічних гетероциклів, також, коли треба синтезувати відповідні похідні. Так, добре. На цьому зупинятися наразі не будемо. Тепер поговоримо про азосполуки. От як не дивно, азосполуки — це, напевно, з цього всього, що є. Ну, ладно, давайте так подивимося. Те, що ми реально бачимо доволі часто. Ми доволі часто бачимо нітросполуки. Ми доволі легко їх отримуємо, ми часто їх використовуємо. Нітроза, ну, теж загалом є. Гідроксиламіни. Так, азокси рідко. А от азосполуки, насправді, як не дивно, використовуються доволі таки часто. Як не дивно, азосполуки – це те, що, там, ну, скажімо так, дуже полюбляють і там на іспиті, і так далі. Тому що всі такі похідні, які містяться, це, наприклад, довгий ланцюг спряження, два нітрогени зв'язані з подвійним зв'язком – це все будуть барвники. Притому найрізноманітніші барвники, навіть от те, що використовується, зокрема, у текстильній промисловості. Давайте поговоримо конкретно про синтез з нітросполук, наших азосполук. Це у нас будуть ті самі метали, але тепер не в кислоті, а в лугах. Тобто для того, щоб селективно синтезувати одразу азосполуки, нам треба використати там, що візьмемо, ну, нехай буде фером або там, що цинк в лузі. Також це робить доволі непогано алюмогідрид літію, як не дивно. Окей. Ну, це, до речі, дуже часто буває таке, хто працював з якимось, у кого була нітробензен просто як замісник, треба було, грубо кажучи, відновити десь там кетон, і взяли алюмогідрид літію. І утворили прям високоінтенсивно забарвлену нітросполуку, всі такі, так, ну це явно сталося не відновлення. Відновлення могло відбутися карбонільної групи там якої-небудь, або естеру десь там. Але при цьому ще сталося відновлення нітро в азо, тобто сполучення двох молекул нітросполук між собою. Тобто дуже часто оце якраз те, що пішло не так, скажімо. Хотіло зробити одне, а сталося не тільки одне. Давайте подивимося. Ну, що ще з підходів? Це, як ми вже побачили, якщо азо у нас окиснюється до азоксі, то очевидно, що і
азокси ми можемо певним чином перетворити в азо, ну, фактично, шляхом певної дегідратації. Ну, зокрема, от з перегрупуванням по типу, як ми тільки що бачили, по типу перегрупування валаха. Очевидно, що це воно і є. З ще таких доволі специфічних методів, це у нас буде використання діарилгідразинів. Діарилгідразини можуть диспропорціонувати. А наш феніл. Вони при значному нагріванні можуть диспропорціонувати, тобто тут воднів стане більше, тут воднів в іншій молекулі стане менше. По факту так. Але там написано, що використовують CS2. Що тобі надається? CS2? Навіщо там CS2? Ну або ацетилхлорид. Для полегшення відщеплення оцього оксигена. Виключно. Це допомога у цій першій стадії. Ну, тобто... Так. Тобто, в чому так, концептуальна проблема? Це те, що ми тут маємо справу з декатіоном-інтермедіатом. Утворення декатіонів, взагалі діаніонів, якихось там двічі заряджених частинок, це... Є певна проблема, тому ми маємо певну чину допомагати. Хто допомагає? Кислота Льюіса. Так. Також можна через ацилювання, можна через реакцію, з, ну, формальну реакцію з CS2, а далі оця от дитіосечовина формальна, яка утворюється, то вона потім цей оксиген буде повертати назад. Якось так. Так. Підтупив трошки. Так, про диспропорціонування ось цього, що фактично одна молекула слугує відновленником для іншої, ми поговорили, що одна тоді відновлюється і вона окиснюється сама в азо. Якщо вона відновник, вона окиснюється в азо. Інша молекула, яка відновлюється при цьому, то вона відновлюється до двох молекул аніліну. Окей. Нітрозом сполука плюс анілін. Також метод синтезу азосполук. Оце давайте, власне, пропишемо. Нітрозо плюс що плюс анілін. Ми візьмемо ось так. Сюди і сюди. Це вже натяк на те, що у нас відбудеться, ну, фактично, реакція конденсації. У нас оксиген, два протони, вже бачимо, що це загалом у нас теж слугуватиме їх поєднання методом синтезу наших азосполук. Так, тут доволі тут весело. Бо на цьому етапі тут все вже дуже весело. По механізму все інтуїтивно доволі зрозуміло. Давайте подивимося, наприклад, навіть на використання нітрозу і анілінів. Нехай у нас буде гідроксил амін. Так, що от цього нітрогена досі залишається ще певна електрофільність. Ну, насправді, це ми бачили з вами на етапі, коли ми робили азокси. От. Але тут ще з одним електронним переносом і відщеплення оцієї от формальної молекули води. Так, тепер давайте, власне, розглянемо щодо можливих доволі ефективних синтетичних підходів щодо синтезу чого? Азосполук, при цьому який міститиме два різні ароматичні ферменти. Тому що допоки ми, бачите, ми працювали з такими похідними, що два... Ароматичні фрагменти, по факту, йшли з кого? З одного і тої самої нітросполуки, правда? Давайте подивимося. Ці всі перетворення, які були наведені, вони реально нормально працюють, виключно для тих випадків, коли у нас обидва ці замісники симетричні. Тому що навіть ми бачили проблему ось тут. Коли ми синтезували, власне, азокси бензени, то у нас принципово можливо було утворення двох продуктів, правда? І вони при цьому будуть різні.
Тобто, якщо ми нас цікавив якийсь один, то ми його просто половину іншого втратимо. Там відносно невелика відбірковість, відносно невелика регіоселективність. Тому для того, щоб синтезувати несиметричні азобензени, ми якраз таки використовуємо оцю саму реакцію нітрозу сполук, їх конденсація з анілінами. Тоді ми маємо дійсно змогу отримувати два різні оці похідні. Доволі ефективним методом перетворення і синтезу нітрозу сполук якраз таки виступає окиснення анілінів. Це відбувається при дії оксону. Оксон, там, хто не знає, це така доволі складна, власне, сульфатна сіль, там, власне, сульфат калію, гідросульфат калію і персульфат калію. Там така суміш у цього всього. Це називається оксон. От, так, а зараз секунду наведемо. О, зліпили в таку картинку. Це, власне, те, що може забезпечувати доволі селективне утворення нітрозу сполук, які далі будуть конденсуватися з анілінами. Так, тепер давайте, власне, розглянемо, ну, напевно, найбільш важливу реакцію, яка у нас є в синтезі усіх всіх азобензенів. Ми, коли говорили про електрофільне заміщення, я вам казав, що ми ніколи не будемо забувати про діазу сполук, але про неї ми поговоримо трохи далі. Коли вас запитають про реакцію електрофільного заміщення в ароматичному ряду, окрім того, що ви звикли вже до сульфування, нітрування, галогенування до Фріделя Кравца, вам треба ще буде робити і писати про реакцію азосполучення. Це ще один тип. Що таке реакція азосполучення? У вас є... Ну, давайте почнемо спочатку. Звідки взагалі воно береться? У нас генерується нітронний катіон. Нагадую, що нітронний катіон генерується в класиці це нітрит натрію плюс кислота, H-хлор, наприклад. Тобто у вас утворюється HNO2, яка протонується по цьому оксигену. У вас є тепер вода, яка відщеплюється, у вас утворюється нітрозонний катіон. Нітрозонний катіон, він може реагувати просто з ароматичним фрагментом, віддалі якимось електронозбагаченим. Але якщо це анілін, то він реагуватиме своїм атомом нітрогену. Тобто, якщо б там не було аміногрупи, нехай це було б якийсь анізол. То ми могли б тоді пронітрозувати анізол. Тобто, ми б, ну, грубо кажучи, зробили б таке перетворення. Якщо тут ми візьмемо там NO+, нітрозонний катіон, то ми зробимо... Отакий от нітрозоанізол. Але, як тільки тут з'являється аміногрупа, то у нас запускається зовсім інший процес, а саме реакція діазотування. Я знизу почну. Я навіть не так почну. Феніл NH2. Нітрит натрію, ну це класика. В H-хлорі у нас утворюється N. У нас утворюється діазонієва сіль. Солі діазонію – це прям метаплюха взагалі у цій всій хімії ароматичних похідних амінів і діазосполук. Давайте подивимося. Так, у нас утворився нітрозонний катіон, він атакується парою електронів, те, що там точніше залишилося від тої пари електронів аніліну. У нас відбувається нуклеофільна атака по електрофільному карбону. У нас утворюється N-нітрозопохідна, яка далі що? Таутомеризується. У нас відбувається прототропія, тобто протон лізе на цей оксиген. Цей оксиген далі знову протонується і відщеплюється у вигляді води. Тобто оця пара електронів, вона гетеролітично переходить на цей оксиген. І у нас таким чином утворюється нітрозопохідна. Ну, тобто остання стадія у нас фактично що? Пара електронів з цього нітрогену сувається сюди, цей зв'язочок розривається на OH2. Тут протонована форма цієї спиртової групи. У нас утворюється наша діазонієва сіль. Діазонієві солі ми зараз будемо використовувати дуже-дуже-дуже часто. Одразу кажу. З ними треба, так мовити, змиритися. Вони існують у своїй резонансній структурі з іншою ось такою сполучкою.
Як ви думаєте, внесок якої резонансної структури буде більше? Ось цієї чи ось цієї? Верхньої. Чому? Сумарна більша кратність зв'язків при збереженні заряду. Абсолютно правильно. Внесок резонансної структури, де сумальна більша кратність зв'язків, вона дещо краще описує реально сумарний резонансний гібрид по, наприклад, довжині зв'язків. Але при цьому реакційно здатним нітрогеном виявляється якраз таки оцей термінальний. Тобто оця резонансна структура маленька, оця, внесок якої менший, вона дійсно каже нам про реакційну здатність оцих похідних. Тому оцей нітроген, він дійсно виявляється електрофільним. І що він робить? Електрофільне заміщення. Це і буде наша реакція азосполучення. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь електронно-донорний субстрат, де є кілька електронно-донорних груп, то вони фактично будуть тоді нам робити електрофільне заміщувати H і робити азосполучення. Це дуже-дуже важливий тип реакції. Чому? Ну і загалом, давайте поговоримо про ці от азосполуки саме. Азосполуки, вони є високоінтенсивно забарвленими зазвичай через наявність доволі значного ланцюга спряження. Тобто два ароматичні фрагменти, вони спряжені між собою посередництвом цього зв'язку з двома нітрогенами, з подібним зв'язком. Тобто внесок їх резонансних структур, де в нас максимально розділені в просторі позитивні і негативні зряди, воно є доволі значним. От. Також, ну що там є? Там можлива принципова цистрансізомерія, тобто, тому що все ж таки там ступінь подвійності зв'язку НН, вона доволі значна. Так, ну, є таке. Але при цьому там тоді у нас виникають певні різниці з дипольними моментами. От. Тому що, наприклад, трансізомер, у нього дипольні моменти, вони вектора компенсують один одне сумарна векторна сума дорівнює нулю. В цис-ізомері, навпаки, обидва диполі повернуті в одну сторону, тому там векторна сума є доволі значною. Окей. Ну, я сподіваюся, що ви розумієте, що там зв'язок поляризований в бік нітрогена. Тобто від карбона ароматичних фрагментів до нітрогена. Тому диполі виходять в одну сторону в цис-ізомері. Окей. Щодо тепер азосполук. Очевидно, що ці азосполуки можуть перетворюватися у відповідні діарилгідразини, які також називаються гідразо. Азогідразо. Так вони перетворюються, ну, майже всім. Всім, що можете уявити. Так? Тобто це і амальгама, і знову таки, нехай у нас буде якийсь от метал плюс. Мені подобається метал плюс слух, хай буде. При виборі взяти амальгаму або взяти метал плюс слух, я би взяв би метал плюс слух, правда? От. Ну і повне вже розщеплення оцих азосполук в аніліни, воно можливо також бачити там різноманітними різними каталізаторами, зокрема каталітичним гідруванням. Окей. Давайте поговоримо про гідразу тепер. Оця гідразобайда, вона також схильна до перегрупування, так зване бензидинове або семідинове перегрупування, це дещо різні типи. Це так звана 5-5 сигматропна реакція. Отже, давайте подивимося, що у нас там є. Протонуються обидва нітрогени. Ну вже натяк на те, що ця реакція відбувається в якихось високоокислих, за високих температур умовах. Оце протонування двох нітрогенів приводить до того, що воно набуває якоїсь такої от скрученої конформації, так, щоб перегрупуватися, і між цими термінальними карбонами в параположенні у нас утворився подвійний зв'язочок. Через отаку от дихіну одну структуру далі воно буде собі перетворюватися у біфеніл. Так, окей. Давайте подивимося. Парабензидин – це коли у нас, як тут, відбулося 5-5 сигматропний сув, утворюється парабензидин, а у нас також можливий ортобензидин. Це коли у нас, відповідно, утворився зв'язочок ось тут. Тоді у нас буде ортобензидин, це тоді буде 3-3 сигматропний сув. Далі. Можливо, комбінований варіант. Так. А ще можливий третій варіант. Дивіться.
бензодинове перегрупування – це коли у нас утворився бензодин. У нас утворився похідна біфенілу. Ось це клас сполук називається біфеніли. Семідинове – це коли воно перегрупувалося, але не одночасно, дивіться. Тобто у нас було гідразо, воно зробило ось так. Це тоді буде бензодинове перегрупування. Якщо у вас було гідразо, а воно зробило один раз ось так, це буде семідинове. Семі – типу половина молекули гідразо сполуки змінила своє положення. А? Семі – так, абсолютно з того, що пішло. Семі – це ж, ну, типу, половина. Ну як, ця приставка, префікс семі, він же ж в англійській якраз означає половину. Так. Тому, власне, ми матимемо справу з утворенням так званих оцих от семідинів. Семідинів. Це коли у нас дифеніл аміак, грубо кажучи. Тут є певні закономірності. Коли у нас все-таки відбувається бензодинове, коли відбувається семідинове. Коли є електроноакцептори, особливо в параположенні, то у нас відбувається бензодинове перегрупування. Навіть з чим? Коли ці електронно-дефіцитні групи – це похідні якихось кислот, карбонова кислота, там, сульфонова кислота, то вони декарбоксилюються і десульфуються. З виключним утворенням продукту бензодину. Коли у нас наявні, наприклад, в цьому положенні галогени, якісь там ацетокси групи, нітрогени похідні аніліни, то у нас тоді відбувається також бензодинове перегрупування, але з утворенням чого? Ось цього міксованого продукту дифеніліну. Дифеніліну. Дифенілін. Можливо, сам запам'ятаю. От, якщо тут у нас був похідна аніліну вільна, тобто не дизаміщений нітроген, а це просто був анілін або ацетаніліт такий, то у нас тоді відбувається семідинове перегрупування. І коли метил-метокси, також семідинове перегрупування, але дещо інший ізомер. Якщо тут був пара, то тут відбувається орто. Коротше, дуже цікаво все. Висока хімія. Це називається. Ну і, скажімо так, нафіга то все. Як не дивно, оці всі семідинові перегрупування, як не дивно, це ледь не єдиний метод, єдиний адекватний такий історичний, при цьому, який реально має свої менше застосування, синтезу різноманітних, от, так званих, от цих, от, там, типу, циклофанів і так далі. Тобто якихось великих молекул з складною геометрією, де, наприклад, у нас два феніли будуть якимось чудом зв'язані між собою здоровезним карбоновим ланцюгом. Тобто ви стартуєте фактично з такого 12-ланкового макроциклу, такого, от бачите, дифеніл гідразину з циклічним містком. Його можна отримувати з горем пополам. Але для того, щоб отак от він перегрупувався, то це тільки, власне, бензодинове перегрупування. Тому певний сенс в такому дійсно є. Але найбільша вся історія, найбільш важливі ці всі речі, які стосуються, власне, використання оцих всіх азосполук, гідразосполук і так далі, воно полягає виключно азобарвники. Ви загалом зрозуміли, що там є їх реально величезна купа, і ви просто хоча б маєте розуміти, звідки воно пішло, яка їх приблизна структура. Дуже часто такі барвники, вони мають бути трошечки водорозчинними, хоча б на якомусь етапі, типу, до обробки. Тому зазвичай вони містять також різні там сульфогрупи, карбоксильні групи, тобто, щоб у них була частково водорозчинність. Хоча б на певному етапі, до того, як вони будуть там закріплені вже на якійсь тканині. Ну, а навіщо оті всі бензодинові перегрупування? Це навіть от є такий гарний приклад молекули такого, грубо кажучи, тетраамінобіфенілу, який використовується для синтезу бензамідазолу, і це, власне, у нас буде доволі такий утворюється полімер, який буде дуже стійкий до зовнішніх впливів, до термічних впливів, до, власне, атмосферних впливів, навіть що це використовується в екіпіруванні космонавтів. Тобто, підсумовуючи все, що ми зараз розглянули, в кислих умовах у нас загальний механізм полягає в тому, що утворюється нітрозобензен, утворюється гідроксиламін, утворюється аміно. Це те, що ми намалювали. В лужних умовах все трошки веселіше. В лужних умовах, якщо ми починаємо відновлювати
наш нітробензен. Ми так само починаємо з нітрозу, ми так само переходимо до гідроксиламіну, але потім у нас трапляються тільки бомбоні. Так? А саме у нас починає реагувати нітроза з гідроксиламіном і утворення азоксибензену, азобензен, гідразобензен і вже далі анілін. Тобто в лужених умовах просто цей процес має дещо більшу кількість стадій. Окей, давайте тепер поговоримо про... Ми поговорили про азосполучення, про синтез ароматичних азосполук. Давайте поговоримо тепер про аліфатику трохи. Чи можливо у нас реакція діазотування аліфатичних амінів? Так, вона принципово можлива. Коли ми використовуємо, там, давайте для прикладу візьмемо якийсь первинний амін. Так? Але якщо ви візьмете первинний амін, візьмете нітрит натрію, візьмете серянку, то у вас утворюється чорна сопля. Тому що... Що відбувається? Утворюється діазосполука аліфатичного ряду, якщо вона ніяк нічим не стабілізована, вона схильна до розкладання і утворення карбокатіонів з подальшими чим карбокатіонними перегрупуваннями. Тому, якщо ви, боронь Боже, стартанули з первинного аміна, в результаті ви можете утворити суміш усього з усім. Перегруповані сполуки, циклічні сполуки, алкени, спирти, відповідні хлориди і так далі. Ну, давайте, власне, подивимося на більш такі наочні приклади. Тобто, якщо ви взяли, а ну так, як називається ця сполука? Неопентиламін, бачив, так, супер, супер. Неопентиламін, він перегруповується у третпентанол. Так, тому що діазотування приводить до утворення первинного карбокатіону, далі 1,2 метильний суф, утворення третинного карбокатіону, який далі буде зв'язуватися з водою з утворенням, власне, третпентанолу. Якщо візьмемо циклобутилметиламін, то його діазотування приводить до утворення циклопентанолу. За рахунок чого? Тому що також утворюється тут карбокатіонний центр, який далі перегруповується з сувом електронів оцього ЦЦ-зв'язочку ось сюди. І таким чином у нас утворюється вже п'ятиланковий вторинний циклопентильний карбокатіон, який далі буде реагувати з водою. Оцього, власне, цикло бутил метанолу буде відносно слідовій кількості. Так, ну і насправді інколи це те, що ну, має свій певний сенс, коли аміди гідролізувати з певних причин не хочуть, а це принципово там чомусь треба зробити, то ну, є метод того, як можна продіазотувати ці аміди і спробувати таким чином перетворити їх у відповідні карбонові кислоти. Окей. Ну, ви зрозуміли, в чому велика проблема у діазотуванні аліфатики. Ну, для прикладу, кількості можливих утворених побічних продуктів, тобто якщо ми візьмемо гомоалілмін, в нього сумарно утворюється 5 продуктів. Де так, оцього прямого безпосереднього продукту заміни NH2 на OH доволі багато, але все ще не настільки багато. Окей, виникає просто тоді, ну, власне, концептуальна проблема. А як там взагалі можна спробувати замістити аміногрупу на спиртову в аліфатиці? Є якісь ідеї? Ну, окрім цього перетворення. Кватернізувати амін і далі його використовувати в якості відхідної групи. Ну, вже дещо краще, вже непогано. Може бути не ідеально, особливо, типу, якщо ми хочемо кватернізувати амін, якщо візьмемо там луг, то у нас насправді відбудеться переважне елімінування, як не дивно. Тому треба обережненько використовувати якийсь там онуклеофіл. У нас може статися елімінування. Зі спирту амін проблем немає, правда? Перетворюємо спиртову групу будь-яку гарну відхідну групу, сульфонат, галогеніт, нуклеофільне заміщення або купа інших підходів, правда? А от амін, спирт не очевидно. Ну, окей. Пам'ятаєте, у вас була така домашня задання з попереднього разу? Пам'ятаєте, яке воно було? Це розібратися в механізмах формулювання, наприклад. Там Раймера Тімана,
візьме рахака, розібратися самостійно, тому що воно буде на контрольній. Ну от можете, власне, записати ще один собі пункт такий. Подумати, власне, як можна спирти перетворювати, чи ж не навпаки, аміни перетворювати спирти. В аліфатиці. В ароматиці там питань немає, як ми побачимо трохи далі. Окей, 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 окей. Власне, про механізми і про ефективність цього перебування на прикладі гомобензиламіну. Там, до речі, доволі прикольний механізм, зверніть увагу. Тому що коли оце гомобензильне положення, ми його діазотуємо з утворенням відповідного карбокатіону, то бачите, він утворює циклопропановий інтермедіат, доволі прикольний. І як наслідок у нас відбувається зміщення ізотопної мітки в результуючому продукті. Це дещо говорить про те, що навіть в гомобензильному і гомоанільному положенні у нас можлива отака стабілізація посередництвом утворення циклопропанових інтермедіатів. Ну, доволі прикольна вона. Окей, про механізм діазотування також. Це запам'ятати як очі наш. Давайте зараз ми будемо говорити конкретно про діазотування в ароматиці. І говорити конкретно про утворення діазонієвої солі. Ви зрозуміли першу важливу реакцію, яка у нас характерна для діазонієвої солі. Солей, це що? Азосполучення. Запам'ятайте, будь ласка. Тобто синтез азобензенів. Це дуже важлива реакція, яка у нас є, власне, в хімії наших от солей діазонів. Про механізм нітрозування ми поговорили, давайте тепер про агенти нітрозування. В переважній більшості випадків достатньо абсолютно нормальне використання типу нітриту натрію з якоюсь водною кислотою, переважно аж хлор. Тоді у нас утворюється HNO2, HNO2 протонується по спиртовій групі, відвалює воду, утворюється нітрозонний катіон, який далі нуклеофільно атакується парою, залишками пари електронів нашого атома нітрогену аніліну. Окей, далі після утворення N-нітрозу аніліну у нас таутомерія і відщеплення води з утворенням солі, діазонієвої солі. Оце діазонієві солі. Так, давайте поговоримо про електронні ефекти. Чому, власне, наші солі діазонії в ароматиці, вони живі, а аліфатиці, вони швиденько викидують молекулу нітрогену, утворюють карбокатіон і перегруповуються. Це через стабілізацію за рахунок наявності спряження з ароматичним фрагментом. У нас тоді, власне, цей позитивний заряд, він резонансно стабілізується по ароматичному фрагменту. Так, в залежності від pH середовища у нас різні діазотуючі частинки. Але це, власне, нітрозонний катіон, він у нас спостерігається лише в дуже висококислих середовищах. Так, ну, тобто, pK наших таких мінеральних кислот, типу H-хлор, H-бромо-H-йод, це, власне, мінус 9, мінус 7. Тобто, це дуже велике значення, тому досягнути такого значення pH, ну, не надто складно, насправді. Далі. Відповідно, гідратована форма, тобто коли у нас протонована форма, грубо кажучи, HNO2, це у нас pH від мінус 3 до 1, NO-хлор, це по факту нітроній хлорид, нітрозонній хлорид, вибачте. Ну, міг би бути, але ця сполука має ковалентну природу, там є зв'язок N-хлор. Ну, от вона у нас спостерігається у присутності, власне, хлорид броміта ніонів, тобто якщо ми генерували його в H-хлорі, H-бромі, це також там десь близько pH, там, pH 1. Далі N2O3, далі ацетилнітрит і далі HNO2, нітритна кислота. Тобто ви зрозуміли, що ми можемо брати якісь ось такі частинки і генерувати їх плюс-мінус селективно, так? Добренько, давайте, власне, розглянемо далі. Що у нас може ще діазотуватися відносно стабільно? Ми поговорили, що первинні аліфатичні аміни, вони діазотуються дуже погано, тому що вони перегруповуються. Ароматичні аміни, аніліни, вони діазотуються абсолютно нормально. Вторинні аміни утворюють нормальні N-нітрозопохідні. Доволі стійкі. При тому, що аліфатичні, що ароматичні.
Так. Наприклад, коли ми будемо діазотувати гідроксил аміни, що ароматичні, що аліфатичні, у нас може утворитися N-нітрозогідроксил аміни. І це, насправді, доволі популярна штучка в аналітичній хімії для оцих всяких халатуючих, комплексоутворюючих, похідних. З такого прям важливого – це нітрозування N-метилсечовини. Оця N-нітрозо, N-метилсечовина – це буде, ну, доволі важливий реагент для чого, хто знає? Абсолютно правильно. Це метод генерування діазометану, як ми побачимо трохи далі. Так, абсолютно правильно. Давайте тепер конкретно про, ну, третинні аміни, очевидно, діазотуватися, ну, трошки на те, що буде. Давайте поговоримо про стабільність ароматичних оцих, власне, солей діазонів, які у нас утворюються. Так, якщо ми візьмемо відносно швидкість розкладу просто фенілодіазонії хлориду, приймемо її за сотку, то ми бачимо, що загалом переважна більшість з електронно-акцепторних замісників, вони стабілізують ці ароматичні похідні. Найбільша стабілізація вона досягається, наприклад, ну, якщо ми вводимо карбоксильну групу, то, ну, трошечки стабільніше, так. Далі, якщо вводимо хлор, значно стабільніше. Нітро, сполука, дуже-дуже стійкі, вже такі виходять солі діазонію, солі діазонію. При тому, як ви бачите, що, ну, є певна вибірка, коли у нас такі от сильні акцептори, типу, як там нітрогрупа, наприклад, або хлор за своїм індуктивним ефектом, то вони дуже сильно стабілізують в ортоположеннях і доволі гарно стабілізують в параположеннях. Але прямо, щоб так була якась така чітка закономірність, ні, такого немає. Тобто загалом тут сильно впливає на стабілізуючий ефект, це мінус індуктивний ефект таких замісників, тому, наприклад, той самий хлорид або нітросполука, вони дуже будуть стабільні якраз в ортоположенні. Чомусь цього не спостерігається в цьому випадку. Чому? Ну, є підозра, що ця сполука трошечки схильна для чого? До чого? Діазотована антранілова кислота. Робити трошки дегідробензен. Правда? Ми ж навіть бачили. Тому там до неї є свої особливі питання, тому що вона просто полюбляє викидати також цю СО2 групку і перетворюватися в дегідробензен. Окей. Давайте подивимося тепер навпаки на якісь акцептори. Ну, ми так от очікували, типу, що, напевно, якщо у нас акцептори стабілізують солі діазонів, то донори будуть дестабілізувати. Ну, це не завжди так, як виявилося. В деяких положеннях наші донори за мезомерним ефектом класичні, вони, як не дивно, доволі гарно стабілізують відповідні солі діазонів. Але лише в тому випадку, це прямо чітко спостерігається, коли у нас є можливість для утворення фактично хіноїдних структур. Тобто, коли у нас є донор в параположенні метил, метокси, гідрокси, тобто похідні анізолу, фенолу і так далі, у нас можливо утворення цих парахіноїдних структур, які прямо доволі ефективно будуть стабілізувати цей позитивний заряд на діазогрупі. Так, тому відносні швидкості розкладу будуть, ну, фактично порівняні з оцими акцепторами, так? Але давайте звернемо увагу. В метаположенні дуже нестійке все. В ортоположенні похідна толоїна теж дуже нестійка, тому що не може утворити нормальну ортохіноїдну структуру. Водночас в цих випадках у нас можливе відносно нормальне утворення подібних, але ортохіноїдних структур, які зображені ось тут. Якраз от у випадку анізолу і фенолу, там ортохіноїдні структури можуть нормально утворюватися і як наслідок стабілізувати цей позитивний заряд. Окей? Якось так. Якось так. Добренько. Тепер давайте поговоримо про стабільність діазонівих солей відносно методу їх утворення. Ми вже бачили, власне, що ми принципово можемо використовувати для їх синтезу різні кислоти, так, от чомусь у нас з'являються якісь там взагалі безпротонні кислоти Льюіса, якісь там ненуклеофільні протеїони. Ну от, власне, давайте подивимося, що у нас, як впливає нуклеофільність протеїону на стабільність діазонівих солей. Якщо наш протеїон є доволі нуклеофільним, наприклад, як ціаніт аніон, то у нас може статися,
фільтікутяпусний перепадуть твердверти, у нас може відбутися нуклеофільна атака по цьому електрофільному термінальному атому нітрогену. Нагадую, що в резонансних структурах у нас якраз оцей атом нітрогену буде дуже високореакційно здатним, термінальним. І тому він може буквально просто приєднатися нітроаніон і утворити ось таку цікаву азоспалуку. Далі. Про узагальнюючі. Так, ви зрозуміли, що акцептори зазвичай стабілізують в будь-яких положеннях діазонівої солі. Донори, коли є донори гарні за мезомерним ефектом і вони здатні до утворення ортопарахіноїдних структур, тоді вони стабілізують. В усіх інших випадках вони дестабілізують діазонівої солі. От. Також є різниця у підході до синтезу цих всяких от солей діазонів. Так. Ну і до взагалі їх використання у реакції діазотування. Давайте поговоримо про реакцію діазотування. Прямий метод – це коли ми беремо якийсь анілін. Так. Там у нас є моногало, мононітропохідна. Вони тоді будуть діазотуватися прямим методом. Це коли у нас береться амін, розчиняється в кислоті, додається нітрит натрію. І що при цьому у нас спостерігається? Це реакція електрофільного заміщення. Діазотування – це реакція електрофільного заміщення. Електрофілом виступає арил діазоній. Нуклеофілом виступає якась донорна ароматика, правда? Тому прямий метод, він працює фактично для найбільш там гарних анілінчиків. Загалом може працювати для алкіл анілінів, вони ж, власне, толуїдини. Чи як відбувається ця реакція? Спочатку у нас відбувається нуклеофільна атака по електрофільному атому нітрогену ось цьому і утворення триазопохідної. Ця триазопохідна по типу, як ми бачили у семідиному перегрупуванні, вона тоді буде у подальшому діазотуватися по параположенню від аніліну. По типу, як ми бачили, семідинове перегрупування. Вимога до субстратів. Нам треба, щоб зробити нормальне діазотування, щоб сіль діазонії була, ну, очевидно, це електрофіл, а інша компонента, вона була доволі донорна, щоб мати змогу надати електронну густину і провести реакцію електрофільного заміщення у себе. Зворотній метод – це навпаки, коли лужний розчин аміну і нітриту натрію додається у кислоту. Навіщо на цьому зараз звертається увагу? Це тому, що це принципово може десь запитати на іспиті, тобто методи там діазотування. І в чому тут полягає проблема? Це у розчинності і реакційній здатності. Тобто цей прямий метод, він характерний для наших класичних похідних. Водночас, якщо ми маємо справу з якимись там сполуками, які відносно погано розчинні в воді, а це будуть різні похідні карбонових, тобто бензойних кислот і сульфонових кислот. Вони не завжди є розчинними у воді нормально. Так, то для їх діазотування використовується, наприклад, зворотній метод. Є метод для різних так званих поліакцепторних, тобто малоактивних анілінів, ті, які містять одну там або кілька електроноакцепторних груп. Тому що навіть якщо у нас є, грубо кажучи, просто нітроанілін, він буде діазотуватися прямим методом. Водночас, якщо у нас там є кілька нітрогруп, то тоді треба, власне, використовувати інші підходи. А саме використовувати там якусь фосфатну або сульфатну кислоту. Так. Також є проблема з різними анілінами, які принципово можуть якось дещо псуватися, скажімо так, при дії кислот. Що ще? Орто, мета, пара, фенілен, діаміни. Вони також будуть діазотуватися по-різному. Орто, фенілен, діамін діазотуються по одній групі. У нас є, як наслідок, внутрішній нуклеофіл. Правда? У нас частково ще доступна оця пара електронів. Вона може зв'язуватися з термінальним оцим нітрогеном і робити що? Бензотріазол. Бензотріазол – штучку моєї любимо. Ми любимо N-гідроксибензотріазол, ми любимо N-амінобензотріазол, сам по собі бензотріазол прикольний. Це дуже ефективний метод його синтезу. Окей. Мета-фенілендіамін. Його діазотування знову відбувається по одній групі, але очевидно, що внутрішній нуклеофіл вже знаходиться доволі далеко.
Тому це електрофіл, інший еквівалент нуклеофіл. Відбувається реакція азосполучення. Один раз, а потім утворюється чорнюча нежить. Ну, спрей треба використати. Парафенілендіамін взагалі прям чудово перетворюється у хіноїдну структуру при цьому. Окей. Та-та-та. Ну, щоб вирішити ці проблеми, це треба, власне, діазотувати або в сульфатній кислоті, або в оцтовій кислоті. Тобто, підсумовуючи, що, власне, відбувається в реакції азосполучення? Нам треба, щоб наша компонента друга, вона була електронно збагачена. Сіль діазонів в ідеалі містить якісь електронно-акцепторні групи, тому що це буде підвищувати її стійкість зазвичай. Через три азосполуки вони потім утворюють солі діазонів якоїсь ось такої похідної, коли у нас обидва ароматичні фрагменти зв'язані з одним нітрогеном, у нас не спостерігається. У нас не спостерігається. Окей. Якщо ми будемо обробляти наші солі діазонів лугами, ми знову тоді переходимо до того, що ми бачили раніше. Ми використовуємо доволі нуклеофільний протеон. Пам'ятаєте, ціанін зв'язувався з термінальним нітрогеном? Тут принципово може відбуватися те саме. Тобто, коли ви сіль діазонію запхаєте фактично в лужне середовище, то може статися утворення так званого діазотата аніону. Так, окей. Що ще про особливості? Ну, це питання просто полягає в тому, як ми, власне, можемо там продіазотувати різні феноли і при цьому розробити це в лужних середовищах, тому що в лужних середовищах, нагадую, що феноли, вони принципово будуть одепротонуватися. Тому у фенолах, коли ми працюємо в pH 8-9, ми робимо діазотування, при більших pH вже трапляється оця побічна реакція. Утворення діазотата аніону. Якщо у вас є якісь групки, типу похідні кислот, сульфокислот, карбонових кислот і так далі, то можливе або їх відщеплення цих груп, особливо коли вони знаходяться в параположенні. Так, а якраз у нас реакція діазотування, вона є доволі регіоселективною відносно якраз таки параположень. От. Якось так. Вони або можуть відщеплюватися, або відбуватися із іпсоатака. Також, що ще є таке цікаве, що в залежності від протеону у вас принципово може піти, ну, дещо інше перетворення. Яке це перетворення, за яким механізмом, як ви думаєте? Ми замістили галоген в ароматиці. За яким механізмом? Тіоціанат – це, власне, доволі сильний нуклеофіл. А? Приєднання відщеплення. Все на рив. Тому що діазо група, вона впливає як нітрогрупа. Це буде активована похідна бензеном для нуклеофільного заміщення по параположенню. Це теж треба враховувати. Окей. Оце те, що дуже часто запитують, і те, що використовується, зокрема, у синтезі різноманітних барвників. Це контроль pH і, як наслідок, зміна селективності перетворення. У нас є якийсь там фенілфеніл діазоній. Ми беремо NN-диметиламінофенол. Так. Якщо ми маємо справу з pH 6, ми починаємо діазотувати ортоположення від аміногрупи. Аміногрупа в такому pH має більший мезомерний вплив, ніж OH. Так. OH має сильніший акцепторний вплив за індуктивним ефектом, тому, власне, аміногрупа є більшим донором, вона спрямовує електрофільне заміщення в ортоположенні від себе. За pH 6 у вас відбувається діазотування по ортоположенню. pH 10. Оце якраз той самий випадок, коли ми працюємо в pH 8, 9, 10 у випадку фенолів для того, щоб депротонувати, власне, оцей фенольний OH. Коли оцей фенольний OH депротонований, там O-, він стає сильнішим донором, ніж диметиламіногрупа.
Тому при PH10 реакція діазотування буде відбуватися в ортоположенні тепер відносно гідроксильної групи. От. Ну і власне те саме у нас спостерігається, наприклад, там у різних нафтолах. Бачите, що так само PH6 діазотуємо ортоположення від аміногрупи, PH10 ортоположення від гідроксильгрупи. І це, як не дивно, відбувається доволі селективно і слугувало методом синтезу от ще й таких різноманітних барничків. Синього, червоного, жовтого і так далі. Ну, скажімо так, є певна ймовірність того, що вас щось запитають, плюс дехто з вас вже робив якісь такі сполуки, правда? Відносно нещодавно, навіть сьогодні, кілька годин тому. Ви ж робили якісь барнички, правда? Які саме? Ну от. Які там групки, власне, були? Азогрупки. Ну. Тому, власне, так, треба дещо знати, бути знайомим з цими структурами. Азо-сполуки, азобензини. Нагадаю, що вони можуть відновлюватися до анілінів. Коли у нас несиметрична азосполука, то вона відновлюється до двох анілінів. От. Принципово ми можемо продіазотувати кого? Метиленову ланочку. Так. Це теж те, що використовується доволі часто для синтезу гідразонів наших метиленоактивних сполук. Оце будуть гідразони метиленоактивних сполук. Також зараз будемо приступати вже до того, що реально важливо. Так, ми тут буквально нещодавно згадували, вже починали говорити в реакції, власне, про реакції ЦЦ-каплінгу. От у нас там якась реакція Ульмана, так, от у нас реакція Гомбера-Бахмана. Це історичні перші приклади реакції ЦЦ-сполучення. З них починалися всі реакції метал-каталізовані реакції каплінгу, грубо кажучи. Їм ми надихалися, намагалися так. Та нехай. Тут, да. Якщо низький зряд, то там ще 20% є. Ну, якщо здохне, то скажеш. От. Дякую, що попередив. Буду пришвидшуватися. Так. Так от. Реакція Гомберга-Бахмана – це коли у нас діазосполука, вона прореагувала з ароматичним ферментом, у нас утворився біфеніл. З такого, що реально має свій певний сенс, реакція Пшора, коли воно відбувається внутрішньомолекулярно. Для синтезу різних поліконденсованих циклів дійсно має сенс. Реакція Мейервейна, доволі така несподівана штучка. Ми беремо по факту акцептори Міхаеля і ми модифікуємо їх бета-положення ароматичним замісником, при цьому зі збереженням чого? Алкенової системи. Ну, це вже натяк на те, що якщо у вас є якийсь там, грубо кажучи, коричний естер, ви берете акрилат, берете якийсь там фенілдіазоні, арилдіазоні, і принципово таким чином є змога за допомогою реакції Мейервейна спробувати отримати якусь там альфа-бета-ненасичену сполучку. Давайте поговоримо про те, що... Що? Що ще у нас, ну, це з приводу реакції Мейервейна, так, як вона відбувається. І просто якийсь приклад. Для прикладу, що ми можемо зробити за допомогою цього перетворення, це, власне, вести отакий ацетонільний залишок, наприклад. Так, це у нас буде ацильована енольна форма, так, і тому такий ацетонільний залишок доволі ефективно можна вести. Тепер, це щодо сучасних модифікацій реакції Мейервейна, так, вони там дещо вже потребують. Фоторедокс каталізаторів, це зазвичай якісь у нас будуть іридієві каталізатори. Загалом по тому, як воно відбувається і по механізму. Ну, особливо це те, що стосується фоторедокс, то у нас з на якогось арил-діазоні утворюється арил-радикал. Цей арил-радикал приєднується до нашого алкена. Приєднується так, щоб у нас утворювався стабільний радикал. Далі він буде приєднувати протейон, який у нас є в нашому діазонії, так? Або відщеплювати електрон, перетворюватися в карбокатіон, а карбокатіони вже дуже схильні до елімінування, як наслідок утворюється альфа.
алфавиту на насичена сполука. Так, це тепер про іншу реакцію, дуже важлива реакція, яка стосується арилодіазонів. І взагалі це зараз вам забезпечить можливість замість аміногрупи загалом ввести буквально будь-що. І це те, що ви будете реально використовувати в задачах. Реакція Зендлера. У нас є наша діазонова сполука. Так? Якщо ви використаєте якийсь, наприклад, хлорид міді, бромід міді, ціаніт міді, це все дозволить вам зробити наступне. З нашого арилдіазонія, подібно як, ну точніше не подібно, а точно так само, як було ось тут, але тепер з механізмом, у нас відбувається розщеплення аддіазонівої солі з утворенням арилрадикалу. Цей арилрадикал тепер буде реагувати з сіллю двовалентної міді. Так? У нас утворюється купрум-3, фактично, який далі буде розщеплюватися з утворенням купруму одновалентного і модифікованого бензену. Що дозволяє зробити ця реакція? Це метод заміни аміногрупи реально на будь-що. Аміногрупу ми діазотуємо, робимо відповідно діазонівий сіль. Чому тут так складно? Тому що мало активний субстрат. Тому нам треба брати сильну діазотуючу суміш, тобто діазотувати, наприклад, в H2SO4. Тепер, якщо нам треба зробити відповідний бензонітрил, то ми беремо цю діазонівий сіль, замішуємо з ціанідом міді. Щоб йому допомагати якось цьому всьому процесу, можна використовувати також ціанід натрію додатково. Як замінити аміногрупу в ароматиці на спиртову групу в ароматиці? Тобто з анілінів зробити фенол, це, як не дивно, теж акція діазотування. Перша стадія, діазотуємо анілін. Тут можна і звичайним прямим діазотуванням, тобто використовувати навіть хлор. Цього буде достатньо. А далі що? Береться оксид купрому і водичка. Або навіть інколи достатньо просто погріти з водяною парою для того, щоб замінити діазогрупу на спиртову. Ну, як не дивно, це навіть одна з оцих от лабораторних робіт на практикумі, там, де з аніліну роблять фенол. Колись виникло в мене питання, а чи є взагалі в цьому якийсь, ну, типу, сенс з аніліну робити фенол. І як не дивно, так. Фенол, він втричі дорожчий, ніж анілін. Якщо анілін там, грубо кажучи, коштує долар за грам, то фенол коштує $3 за грам. Ну, або $4 за грам. Це інше. Якось так. У мене є пластмон. Так, далі. От це метод заміни також аміногрупи на галогени. Тобто, що ви маєте зрозуміти зараз? Це як з анілінів синтезувати хлориди, броміди, йодиди, нітрили, азиди, арилазиди, тіопохідні. І що ще важливо? Пам'ятаєте, ми казали типу, про якісь певні тимчасові лабільні втички в атоми карбону в ароматиці. Ми казали там про сульфогрупу, ми казали про трибутил, правда? Це, по факту, можна використовувати третю лабільну втичку аміногрупу. Наприклад, аміногрупа нам коли може бути треба? Коли нам треба провести якісь селективні реакції, наприклад, електрофільного заміщення, правда? Ми їх провели, ми продіазотували нашу аміногрупу, і H3PO2, як не дивно, робить чудо. Якийсь адекватний механізм, як це працює прямо настільки гарно, мені швидко не вдалося знайти. Я його довго не шукав, ну так десь до хвилини. Але як не дивно, ця реакція, вона реально працює. До речі, H3PO2, як називається ця кислота? Гіпофосфітна, так. Фосфатна, фосфітна, гіпофосфітна кислота робить, от, власне, оце таке чудове перетворення. Що реально використовується дуже часто? Реакція Зендлера використовується для синтезу сульфанілхлоридів. Анілін діазотується, далі
береться хлорид купрому, береться СО2 і вуаля, у вас аріл сульфонів хлорид. Дуже поширено, зокрема, і для синтезу гетероароматичних похідних також. Це сумарно підсумовано те, що ми реально можемо зробити, і про що ми зараз не поговорили ще, це про реакцію Шимана. Реакція Шимана – це дуже важливий метод введення атомів флору в ароматичний фрагмент. В чому проблема? Ну, типу, якось там хлорувати, бромувати, йодувати ми там з горем пополам навчилися, а от флорувати, особливо, коли напряму флоруючими агентами, ну, не те, що. По факту, дане перетворення, воно дає вам змогу з анілінів отримати відповідні флуоробензени. Доволі ефективно. Це те, що дійсно використовується. Так. Загалом, підсумовуючи. Нітрогрупи, вони і в аліфатиці є. Ми ніколи не забуваємо там про якусь реакцію Анрі, правда, де ми використовували нітроалкани. Питання до синтезу нітроалканів. Як синтезують нітроалкани, хто знає? Галогенід, нітрит натрію, нуклеофільне заміщення. Ну, так, ця реакція, вона навіть зустрічається в підручниках, але ефективних методів її використання в лабораторній практиці маловато. Радикальним нітруванням, насправді. От такі всякі найпростіші алкіл... нітроалкани, вибачте, нітроалкани. Вони реально отримуються радикальним нітруванням просто алканів. Це без питання, це абсолютно правда. Тому вони є комерційно доступними. Ну і дуже часто, коли ми використовуємо такі найпростіші... Ми пам'ятаємо, що просто навіть найпростіше нітрометан – це вже метиленактивна сполука. Вони ПК там біля 10. Так? Тобто однієї нітрогрупи достатньо для того, щоб дуже сильно активувати зв'язки CH. Тому вони доволі легко що? Алкілюються, конденсуються. Тому різні складніші похідні нітроалкані, вони будуються на принципі використання найпростіших похідних типів. Нітрометан, нітроетан, нітропропан, всякі такі штучки. І далі ми певним чином їх алкілюємо, конденсуємо. І тому інколи нам треба для синтезу амінів в аліфатичному ряду, ми можемо їх також відновлювати. Відновлюється буквально так само, як ми все бачили. Відновлюється каталітичне гідрування, відновлюється там метал плюс кислота. Це всі ці методи, які у нас були характерні для відновлення нітроароматики в аніліні, вони принципово характерні і для аліфатики. З аліфатикою, що ще доволі прикольно, це те, що можемо використовувати, наприклад, якісь нітроалкани для алкілювання, для там побудови якогось більш складного фрагмента, а далі відщепити взагалі цю нітрогрупу, зокрема трибутил з тананом. Доволі прикольний метод, як ми можемо фактично використати метиленактивну сполуку для якогось там сполучення, а потім відвалити... Блін, до речі, так, прикольно, мені подобається. Ладно, окей. Це прикольна задача, взагалі треба подивитися на описаність цього всього. Ладно, окей. Так. Ну, про альфа-бета-насичені сполуки це... Далі. Нітросполуки можна відновлювати до гідроксиламінів, і також в аліфатиці їх можна відновлювати до оксимів. Є свої специфічні методи, але не те, щоб це дуже часто використовується, тому що і гідроксиламіни, і оксими можна отримувати іншими підходами, значно більш ефективними. Діазосполуки загалом. Діазосполуки – це дещо, вони відрізняються від солі діазонів. Діазосполуки, вони, ну, не катіони. Солі діазонів – це катіони. А саме діазосполуки, вони дещо цікавіші. У них є оця групка N2, і вони сумарно є у нас незарядженими. Тобто, по факту, ми зараз будемо говорити про хімію діазометану. Якщо так дуже коротко. З оцими діазосполуками. Вони електронейтральні. Але при цьому вони є дуже високореакційно здатними. Їх висока реакційна здатність пояснюється, ну, великою кількістю різноманітних резонансних структур. Так, і ці всі резонансні структури, як не дивно, вони мають свій сенс. Вони кажуть про те, що цей карбон може виступати як і нуклеофілом, так і електрофілом. Що ця вся молекула може виступати як 1,3-диполь в реакціях 1,3-диполярного циклоприєднання для синтезу різних
пірозолів, грубо кажучи, або там дигідропірозолів. Тобто всі ці резонансні структури в хімії діазу сполук, вони мають свій певний сенс. А давайте поговоримо про активність і про стабільність. Якщо ми говоримо про похідні алкіл діазу сполук, вони є дуже нестійкими. Арил-діазо сполуки, вони вже дещо стійкі, що у них вже є хоч якесь спряження. Далі вводимо акцептори. Чим більше акцепторів, тим більша стійкість, тим менша активність таких сполук. Але при цьому саме такі сполуки вже буде найлегше отримувати. Ну от, класика – це використання, наприклад, там, діазоацетату. Про нього зараз і будемо говорити, як воно все відбувається. Давайте для початку просто про сам по собі нітро, господі, діазометан. Діазометан – це штучка доволі важлива, як ми побачимо, тому що використовується в величезній кількості перетворень від реакції естерифікації того, що ми не можемо естерифікувати якимись там спиртами в кислих або лужних умовах, до реакції циклопропонування фактично, тобто де у нас воно виступає як карбен, донор карбену. Як у нас утворюється діазометан? Ну от ми згадували про N-нітрозу, N-метилсечовину. Її обробка лугами через, власне, тетраедричний інтермедіат і відщеплення карбамату, так, утворює у нас в результаті діазометан. З такого, що ще у нас є доступне джерела діазометану, це ось наступні сполуки. Чому принципова проблема діазометану? Це газ з дуже низькою температурою кипіння, дуже токсичний, дуже реакційноздатний. Його реакційноздатність полягає в тому, що так, в діазометані у нас два протони, карбон і два нітрогени. Очевидно, що він з радістю буде ті два нітрогени випльовувати, перетворюючись в карбен. При цьому ми розуміємо, що ну, скільки важить один моль діазометану. Ще 14, прикольно, 42, так? Тобто 42 грами діазометану або 22,4 літри за нормальних умов, якщо воно розвалюється, то воно розвалюється, погано воно розвалюється, з дуже значним розширенням, ну, навіть якщо він сконденсований, цей діазометан, в розчі. Уявіть собі, там 42 грами – це відносно небагато, там сконденсовано в розчин, хай так і буде. Але якщо воно починає розвалюватися, то це одразу 22,4 літри відносно невеликому об'ємі. Це зазвичай розриває колбу, тому горить, свистить і так далі. Тому діазометан, він зазвичай доволі високореакційноздатний. Він настільки високореакційноздатний, що є спеціальні реактори для його постановки, навіть якщо він там собі десь буде підбухувати, так, то ну, це будуть його проблеми і це нікому не нашкодить. Або ще краще, реактори для згенерування і використання діазометану, взагалі це просто десь в окремому приміщенні, а оператор сидить теж в іншому приміщенні. Тобто якщо воно там собі десь вибухає, то це, типу, ніяк нікому не нашкодить. Боже мій, одну літеру пропусти. Дві літери. Так. Давайте подивимося щодо інших методів синтезу, інших похідних діазосполук. З кетонів, альдегідів, це утворюється гідразин через гідразон, його доокиснення, метод синтезу. Доволі популярний реагент – це, власне, використання тозил гідразину через тозил гідразони. Подальша обробка лугами приводить до утворення діазосполуки. Але хто знає, що там ще у нас може відбутися, коли у нас є тазул, гідразон і луг? Знає хтось? Це дійсно метод, власне, синтезу алкенів, ще з одночасною можливістю введення чогось електрофільненько, реакція Шапіро. Реакція Шапіро. Так, на це теж треба звертати увагу. Ну, але загалом зараз доволі ефективний метод діазотування, коли це в проточному реакторі, захищеному. Коли вже у нас є гідразон, він запускається в дію суміші аргентом 2О і поташу, і у нас під тиском утворюється наша якась там діазосполучка. Тобто це приклади того, як можна генерувати що? Найбільш нестійкі
найбільш нестійкі, похідні діазосполук. Навіщо це все? Як взагалі це все відбувається? Так, ну це по механізму. А, це діазотування металоінактивних сполук, це методи синтезу вже стабілізованих діазосполук. Тобто, ну, не буду вже наразі на це зупинятися, тому що якось вже часу маловато. Так, це про методи синтезу стабілізованих діазосполук, а я хотів вже нарешті перейти. А, ну ладно, ще. Окей, наостанок. Прям дуже важлива штука. Це генерування діазоацетату. Тобто береться хто? Береться етилгліцинат, береться нітрит натрію, воно діазотується і утворюється у нас діазоацетат. Це, власне, діазоацетат, всі такі похідні, вони реально доволі широко використовуються. Зараз побачимо, де. Щодо властивостей цих діазосполук. Перша їх реакція, як я сказав, це реакція алкілювання. Це доволі селективний метод синтезу естерів з карбонових кислот. Ну, коли ми не можемо провести якусь реакцію естерифікації, коли ми не можемо використати реакцію алкілювання, тобто депротонувати карбонову кислоту і провести реакцію СН2 нуклеофільного заміщення з якимось там метилйодидом. Коли ми не можемо цього зробити там з різних певних причин, то ми тоді прибігаємо до використання діазоацетату як донору кого? Донору кого? Це CH2 групи і ведення CH3 як наслідок. Тобто воно депротонує карбонову кислоту, а далі у нас вводиться CH3 з відщепленням молекули азоту. Реакція антиейстерна. Це коли ми використовуємо хлорангідриди карбонових кислот. Ми генеруємо діазо, різні карбонільні сполуки. Діазокарбонільні сполуки – це вже натяк на те, що у нас можливо утворення карбену і перегрупування секстетного типу. Так, тобто ми бачимо, що це карбон з секстетом електронів. Пам'ятаємо секстетні перегрупування, коли ми вчили реакцію Курціуса, Шмідта, Лоссена. Пам'ятаємо ці всі речі, так? Ну, коли ми з карбонових кислот синтезували аніни, правда? Це ж от те саме, тільки у нас тут не нітроген з секстетом електронів, а карбон з секстетом електронів. Перетворюються вони дуже подібно. Тільки в тому випадку ми переходили до утворення чого? Коли у нас тут був нітроген, то у нас тоді був NCO, який далі приєднував сюди щось, пам'ятаємо, так? Тут ми маємо справу з кетеном. Ці кетени так само мають електрофільний карбон, тому вони доволі з радістю приєднують спирти, аміни, водичку для синтезу відповідних, бачите чого, гомологічних похідних карбонових кислот. Тобто, коли треба збільшити карбонову кислоту на одиничку, ми можемо з карбонової кислоти синтезувати відповідний хлороангідрид, ввести в реакцію з діазосполукою, і подальше секстетне перегрупування приведе вам до збільшення ланцюга на один карбон іншої похідної карбонової кислоти. Ну, ви ж розумієте, що далі естер відгідролізували і отримали карбонову кислоту на один карбончик більше. Те, що реально використовується, реакція Арта-Ейстерта. Перегрупування Вольфа, коли ми маємо справу з 1,3-декарбонільною сполучкою, так, то використання от тозил-азид, знову таки, от коли ми, я так погано сказав про це, ладно, коли ми маємо справу з найбільш активними похідними, які схильні до діазотування і утворення стійких солей, вибачте, стійких сполук, діазосполук, то ми використовуємо тозил-азид. Дуже часто його достатньо для генерування оцих діазосполук. Отак от в цьому випадку. Ми для введення оцієї діазогрупи по метилановій ланочці використовуємо просто тозил-азид з основою. Далі. Відщеплюється молекула нітрогену там при освітленні, при, ну, гріти це все діло, це справа неблагородна, краще посвітити. У нас утворюється карбен, який далі так само секстетно перегруповується через нітрен. І таким чином ми, грубо кажучи, з циклу гексадіону можемо зменшувати карбоновий ланцюг і переходити до синтезу кетоестеру. Ну, принципово цю сполуку можна отримати іншими шляхами, так, реакцією класичної конденсації, типу естерова конденсація Кляйзена, але нехай буде. Ну і те, що прям дуже часто використовується, це ці всі діазометан сам по собі. Різні всякі оці ну, діазосполуки, вони використовуються для циклопропонування алкенів. Це прям їх доволі значна сфера використання.
Дуже часто такі перетворення, особливо коли у нас є електронна акцепторна група, тобто акцептори Міхеля використовуються, то воно йде через реакцію 1-3 диполярного циклоприєднання. У нас утворюються дегідропіразоли, які далі дуже часто викидають оцей от нітроген і все одно приходять до циклопропану. Ну, тобто, ну, з електронно-акцепторними групами можна отак от стрілочку ще сюди. Коли це, наприклад, якісь там електронно-донорні групи, то воно одразу циклопропонується.